До мережі виклали новий трейлер фільму «Відьма. Таємниця печаті дракона» з Арнольдом Шварценеггером і Джекі Чаном у головних ролях. Історія заснована на декількох стародавніх легендах і розповість про взаємовідносини Російської імперії та Китайської держави 18 століття. За сюжетом, британський картограф за наказом Петра І з візитом їде до Китаю, щоб відкрити цю нову і поки таємничу культуру. Головні ролі зіграли актори з декількох країн, серед яких Джекі Чан, Арнольд Шварценеггер, Павло Воля, Джейсон Флемін, Анна Чуріна, Чарльз Денс і Рутгер Гауер. У новому трейлері творці замахнулися на лаври «Гри престолів», порівнявши свій фантастичний світ із Вестеросом. І якщо вірити ролику, то у всесвіт пліп поступається вію.